громада найменша на Луганщині, але найстаріше. Найстаріше село Луганської області, нам 415 років виконалося в тому році, і ми збиралися робити грандіозне святкування. Воно саме підпадало на річницю, підпадало створення нашого ЦНАПу, нашого проєкту крутого. І ми за рік мали показати результат. І він був. Він був, ми вкладали душу, силу. Взагалі, ми просто йшли великими шагами до розвитку, показуючи всім, що малі громади також мають місце бути, розвиток для людей, село, щоб люди залишалися в селі. Це була така собі, знаєте, лотерея, тому що у відборі приймало участь декілька громад. Представники Міністерства реінтеграції проїхали ці громади, провели попередню співбесіду, такий собі внегласний конкурс, тому що оцінювалась перспектива території і саме прагнення до розвитку. Напевно, мені пощастило, тому що це був останній шанс показати, що, знову таки вертаюся, що малі громади мають право розвиватися. Якщо ти цього прагнеш, ти викладешся на всі 150%, можливо, на 200%. І мені хотілося довести те, що люди в селі мають право на якісні послуги, на прекрасний досуг і тому подібне. І цей проєкт, він дав нам змогу проявити себе. Саме завдяки цьому проєкту до нас почали приїздити керівники інших територій, дивитися, як ми до цього дійшли, що ми маємо наразі. І коли з міст до нас почали привозити дітей на гуртки, це було дуже тепло. І саме молодіжний центр за кошти місцевого бюджету, він був найперший в Україні. Це було дуже круто. Вже 23 лютого було щось таке, знаєте, тривожне, тому що нас зібрали в Старобільській районній адміністрації для вручення бойових повісток, щоб ми, керівники на територіях, довели до відома. Але питання не стояло, знаєте, так, якби почалася війна, там, ну, щось на кшталт такого. І сприйняття все одно не було. Але 24 лютого довело, що щось вже почалося, і почалося дуже велике лихо. Спочатку це була пустота. Пустота, тому що всі силові структури майже вони виїхали. І ніяких розпоряджень на перший час не було зовсім. Добрий день ще раз, шановні мешканці Шульгінської громади. Зараз знаходжуся в нашому бомбосховищі під нашою Шульгінською амбулаторією. Воно зручне, досить надійне, дві величезних зали, є запас води. Ми просто самоорганізувалися, мається на увазі голови громад, ми почали зізвонюватися один з одним, як в тебе справи, як в тебе, де ти, що ти, що ти робиш і тому подібне. Ми почали заспокоювати людей. Тоді був уже дзвінок з обласної адміністрації щодо евакуації населення. Був певний проміжок часу, ну, повна окупація нашої громади відбулася 27 лютого, тобто з 24 по 27 у нас був якийсь час для того, щоб евакуювати населення. О 13 годині за нашим часом від Шульгінської сільської ради буде від'їздити автобус з евакуйованими людьми до міста Старобільськ, там далі кооперуються і їдуть на Рубіжне, на ЖД вокзал. Всім бажаючим, будь ласка, не ігноруйте. Сама я, звісно, не збиралася нікуди виїздити, бо, напевно, я не відчувала загрози тоді. Ну, я думала, що все швидко мине, 2-3 неділі. Але і, знаєте, довести людям, особливо сільської території, що потрібно кудись виїздити з своїх домівок, це було дуже-дуже важко. Я щодня виходила в прямі ефіри в Фейсбуці і намагалася довести людям, що, будь ласка, є шкільні автобуси. На евакуацію зголосилися тільки дружини і матері військовослужбовців. Це небагато було людей, жінок, які виїхали. Інші всі залишилися на місці. Це прапор моєї громади, а флагштоки прапорів України. Це все було
для дітей. Просто заради дітей. Сюди приїздили із сусідніх громад займатися діти. На даний час, ви все бачите, ці 3D-ручки, вони їм були потрібні? Не знаю. І саме цікаве, вхід наш. А тепер дивіться. Я не хочу жити в ЛДНР. Я не хочу жити в отакому. Я хочу жити там, щоб мене було до цього. Це просто варвари. Варвари, які не цінюють взагалі нічого. Коли вони почали руйнувати танком флагштоки, нищачи відбійники, там, розбиваючи вікна, вони не зважали на це. А ти дивишся, тобі болить кожна плиточка. Коли власними руками колектив, да всі мешканці громади цінили, це цінили, що ми надбали, так би мовити. А вони просто це руйнували. Я коли казала, що у вас в селах так живуть, перше питання було, це що, село? Та яка вам різниця, що це? Це наша домівка, вас сюди ніхто не кликав. Це, ну, вони стріляли по електромережі просто з автомата, тупо, щоб перебивати проводи. Вони обісточили заправочну станцію, зваливши стовп танком. На що це робилося? Потім потрібно було пальне, але вони не могли його взяти. Ну, тобто послідовність їхніх дій – це просто держати людей в страху. Вони ходили понад дворами, клацаючи автоматами, і все, і таким собі приказним тоном запитуючи, чи у вас все там в порядку, чи ні. Ну, звісно, все в порядку. Ми організували мітинг, я анонсувала його в Фейсбуці, що люди, давайте, будь ласка, виходимо на мирний мітинг, акцію таку собі протесту щодо проти вторгнення на нашу територію. Жулінська громада, вона мирна і в Україні. І давайте так, Жулінська громада – це Україна! Слава Україні! Героям слава! Я не хочу на вас наражати на небезпеку, ви розуміли всі питання. Я думала, що не вийдуть таки. Хлопці, в нас немає нікого. А коли ми маємо, я вважаю, що вас не діти, то в мене діти. Ефір цей побачили, приїхали, зірвали і прапор вже забрали з собою. Ми зачинили раду на той момент і більше адміністративних послуг не надавалося, бо всі реєстри були закриті. Ми робили свою тиху роботу, ми допомагали населенню в організації штабів гуманітарних, того, що люди почали їхати до нас на територію з Рубіжного, з Лисичанська, з Попасної, з Кремінної, будь-з якої території, на більш-менш спокійну територію. Вони вірили, що це Україна, тому що я це вірю, щоб просто перебути якийсь час. Тому що всі розуміли, що, можливо, воно ось-ось-ось скінчиться. Тобто їхати далі не хотіли і далі в Україну не мали змоги. Я знаходилася на території своєї громади 41 день. Спочатку було не важко, була колосальна підтримка місцевого населення, всі якось згуртувалися, всі допомагали один одному. Потім, коли оці всі мерзоти почали доносити на тебе, що ти тримаєш українську позицію, що ти там, ну, придумуючи на тебе якісь там наклепи, що я збираю людей, там, підбурюю їх там до чогось там. До мене почали приїздити з обшуками. Обшуки – це були такі собі, ну, такий собі моральний тиск для того, щоб я їхала в район. Коли почали погрожувати, що їдь туди і тобі будуть казати, як тобі працювати, я кажу, я не буду їхати, я не розумію, на що це мені. Я самостійна територіальна одиниця, у мене є бюджет, у мене є повноваження. Ну, тобто почався тиск. Було два обшуки. Після кожного обшука, ну ви ж розумієте, понімаєте, чому ми приїхали? Ви ж не їдете в район? Ну, я опускала голову, розуміючи, що я буду казати щось зайве, мене тоді вже могли забрати. Але я просто не їхала і робила свою роботу для людей. Але вже коли, ну, почалося більш серйозніший тиск, вони наголошували на те, що виходили лідери територій і говорили людям, що це нормально, це все навсігда, і нехай так буде.
Я не могла цього говорити. І мене забрали на допит. Мене забрали на допит спочатку зранку на місці. Привезли мене до ради, змусили відчиняти, показувати там списки військкомату. Ми їх благополучно спалили, знищували там якусь документацію, розуміючи про те, що ну, все ми поновимо, все зробимо. Але на місці вже нічого не залишалося. Вони приїхали вже з своїми готовими списками. Вони десь взяли відомості з Совбезу. Там, де є УБДшники, АТОшники, вже у них були конкретні адреса цих людей, і конкретно вони пішли по людях. На 10-й вечора мене забрали в цей же день знову. Це було 7 квітня. І це не був допит, це були більше погрози і примус, і змушування до чогось. Я розуміла, що трошки змовчи, трошки веди себе там, просто сиди мовчки. Але ну, все всередині кипіло. Бачучи портрет Путіна вже і пасічника, і ще там якогось там, не знаю, когось на всю стіну, вже вони понавішували в райвідділку оцих своїх символік. Спочатку допитували, де гроші. Відкривай сейф, де гроші, давай гроші. Звідки фінансується тероборона, звідки фінансується військкомат, звідки фінансується медицина чи ще що-небудь. Я малювала їм схеми. Я казала, що у нас все прозоро, що у нас все віртуально, що у нас все скрізь нас можна відслідкувати. Вони не розуміли. Вони казали, Йохане і Мерікоси зламали всю систему. Все. Для них це був взрив мозку. Фізично мене не чіпали. Морально дуже-дуже тиснули. І, ну, можливо, я б випросила, але я сиділа і сприймала ситуацію, що мені потрібно виїздити. Почали казати, щоб я завтра там прибула в район і на ковер до представленого гауляйтера. Я сиділа мовчки, я казала, що я не буду вже працювати, я звільнюся там і не буде. А це нам рішать. Зараз кульок на голову і поїдеш на підвал, в крайньому випадку ми тебе на когось поміняємо. Мінятися мені здорово не хотілося, помалкувала, просила, щоб мене відвезли додому. Кажу, ви бачили, ми діти там хвилюються, всі, чоловік там сердечним приступом і тому подібне, відвезіть мене додому. І мене відвезли додому. І о 5-й ранку ми вже виїхали просто. Мене вдома чекала родина, вони просто настільки був уже нервовий тиск страшезний, що навіть без слів ми напихали, я не знаю, в машину все, що могли напхати. Була б змога розуміння того, що можна щось провести. Ми б більше чогось би там набрали. Але це були якісь речі побутові, незрозумілі для чого, наскільки і що. І ми виїхали. 8 квітня ми вже виїхали.